Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однорідного, щоби кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я полюбив тебе давно, ще перш, ніж світ цей утворився, я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожен цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від мого творіння. Свист батога і кров мені холола, розпни його, народ увесь кричав. Ні каплі співчуття довкола, та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав, ти вирізблений на моїх долонях. Це римський цвях твоє ім'я там записав, це все за мене билося у скронях. Так, мій Господь за мене постраждав. О, Ісус, невже я того варта? Невже моє життя для тебе цінне є? Життя, що схоже на стареньку карту, нікому не потрібне, сіре і незмінне. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних, лагідних очей, ні жодного рубця, ні крові жодної краплинки, не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась, я не знаю, чому й тоді мене не покидав? Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг його пробитих припаду, бо я ніхто перед великим Богом. Я просто порох із землі, а він побачив всі мої страждання, мої тривоги у гріховній млі. Він полюбив тебе давно. Ще перш, ніж світ цей утворився, він бачив все твоє єство. Він чув, як вперше ти молився. Слава Богу!